Привіт! Сьогодні я пропоную вашій увазі філософські істини, висловлені святим Іоанном Касіаном Римлянином. Діяльність розуму нашого добре порівнюється з млиновим каменем, що завдяки стрімкій течії води швидко обертається. Він аж ніяк не може зупинитися вертітись, бо його рухає вода. Але від мірошника залежить, чи пшеницю молоти, чи жито, чи щось інше розтирати. Так і розум наш на протязі теперішнього життя безперестанно рухається під впливом зливи вражень, і тому не може бути бездіяльним. Якщо ми постійно займатимемось вивченням святих писань, наповнюючи пам'ять духовними предметами, живити бажання досконалості і надію на отримання майбутнього блаженства, то від цього виникатимуть духовні помисли, і розум наший утримуватимуть у безперестанних думках про ті предмети, у котрі ми заглиблювались. Знати повинно, що є три причини наших помислів – від Бога, від диявола і від нас. Від Бога, коли Він удостоює нас освідченням Святого Духа, збуджуючи в нас завзяття до вищого поступу, або журби через малу успішність і поблажки лінощам і легковажності, або коли відкриває нам небесні таємниці і наміри наші спрямовує на кращі справи. Від диявола приходять помисли, коли він намагається перечепити нас, збуджуючи через них пристрасну насолоду, або з лукавою хитрістю подає зло під виглядом добра. Від нас самих народжуються помисли, коли природнім чином згадуємо, що бачили, чули або робили. Так безперестанно потрібно нам оглядати всі схованки нашого серця і з пильною спостережливістю помічати сліди тих, хто заходить, щоб не закрався туди ж і який-небудь мислений звір або самолевий дракон, і таємно залишивши там згубні сліди свої, не проклав і іншим шлях для входу у вигини серця нашого при нашій неувазі до помислів. Тому вся увага наша повинна бути завжди скерована на те, щоб швидко повертати до пам'ятання про Бога помисли від їх блокання і кругообігу. На сьогодні, шановні, все. Будьте пильними,